Один із віхових експонатів – печатка часів Київської Русі, яка знайдена на території фортеці, каже заступник директора Державного історико-культурного заповідника Межибіж Ігор Западенко. Вона датується часом давнішим, аніж перша письмова згадка про Межибіж. Межибіж відзначив цього року 875 років, а ця печатка датується принаймні на століття раніше. Печатку було знайдено біля палацу, який зараз реставрується, виготовлена вона із свинцю. Такі печатки на шнурках привішувалися до документів, тим самим завірялися справжність цих документів. За 20 років діяльності заповідник перетворився із простого краєзнавчого музею, який діє сезонно, на туристичний і науковий музейний центр, який не припиняє своєї діяльності цілий рік, розповідає Ігор Западенко. Навіть зараз, коли є сніг, у нас є достатньо відвідувачів. І за підсумками цього ковідного року ми фактично вже майже наздогнали кількість туристів, яка у нас була у попередні роки. Я думаю, що це немаловажно. Що приваблює? Насамперед те, що головний наш експонат, Меджибіський замок, він реставрується і відновлюється. За словами Ігоря Западенка, у них є багато цікавих археологічних знахідок, знайдених на території фортеці в Меджибіському регіоні. Саме вони представлені на виставці до 20-річчя заповідника. Це, не побоюся того слова, знахідки на рівні європейських музеїв. На виставці представлені експонати від анських скарбів і, наприклад, до кахлів періоду Ренесансу гербових. Найцікавіша знахідка зараз знаходиться на консервації. Це знахідка цього сезону, шахова фігура, яка датується Британським музеєм від 9 до 14 століття. І ми зараз звертаємося до європейських колег з тим, щоб вони допомогли нам її зберегти і атрибутувати. Тут загалом виставка охоплює період від 1 200 000 років до буквально 20-го століття. У новій експозиції представлені 10 експонатів, зокрема кахля короля Баторія, срібні талери часів Богдана Хмельницького та скляний келих з секретом, чаша якого з'єднується за допомогою різьби, печатка Київської митрополії. Знакових предметів для музею, розповідає директор Державного історико-культурного заповідника Межибіж Олег Погорілець. Всі ці предмети, кожен з них має свою історію, має свою легенду і розповідає про те, що наша земля завжди була заселена людьми, завжди за ній воювали, завжди тут будували фортеці, завжди тут відбувалися військові сутички. Переглянути експозицію «Скарби Межибіської фортеці» можна до травня місяця наступного року. Тетяна Ворожцова, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельниччина.